Добрий вечір. 19 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. І далі будемо говорити про такі події. Не побачили через темні вікна. Евакуатор забрав на штраф майданчик машину з дітьми. На північ Італії краще не їхати. В МЗС назвали регіони з найвищим ризиком підхопити китайський коронавірус. Юлія накинулась на Одесу і Миколаїв. Цей буревій потрощив дерева і машини, зірвав міст. Загинула людина. Другий шанс для інвесторів «Укрбуду». Перші два об'єкти взяв під опіку найбільший столичний забудовник. На Харківській площі маршрутка влетіла у вантажівку. У соцмережах з'явилася інформація про 12 постраждалих. Туди виїхала наша знімальна група. З хвилини на хвилину очікуємо прямого включення. Грип у Києві йде на спад. Минулого тижня у столиці зареєстрували близько 15 хворих на грип та ГРВІ, з них майже дві третини – діти. Це на 5% менше, ніж тиждень тому. За словами першого заступника голови КМДА Миколи Поворозника, зараз епідемічний процес перебуває на низькому рівні і не потребує впровадження додаткових заходів. Зараз у Києві освітній процес призупинений частково у 9 школах, а у 56 його вже відновили. Вже шоста людина померла від коронавірусу в Італії. Лише за сьогодні двоє. Інфекцію підхопили 225 осіб. Уряд ввів обмеження на пересування між регіонами. Нині Італія на третьому місці у світі за кількістю випадків заражень після Китаю та Південної Кореї. У деяких містах виникла паніка, люди скуповують продукти у супермаркетах. В Україні поки що інфікованих коронавірусом не зафіксували. Але щоб запобігти поширенню хвороби, пасажирів рейсів з Італії будуть перевіряти в аеропортах. Сьогодні з 8 вечора їм обов'язково мірятимуть температуру. Аналогічні заходи запровадять на автомобільних пунктах пропуску. Що стосується пункту пропуску Тіси, там виконуються нерегулярні рейси, близько 500 мікроавтобусів на тиждень, які перетинають державний кордон з України в Італію та в зворотньому напрямку, які використовують наші співгромадяни, які перебувають на заробітках в Італії. Завтра з 8 години ранку там буде забезпечена також температурна перевірка всіх транспортних засобів та пасажирів, які слідують на них, з метою унеможливлення потрапляння осіб з признаками коронавірусу. Через загострення епідемічної ситуації на півночі Апенінського півострова МЗС України рекомендує нашим громадянам утриматися від поїздок до регіонів Ломбардія, Венето, Емілія, Романія та П'ємонт, де є найбільший ризик зараження вірусом COVID-19. Українцям, які зараз там перебувають, рекомендують повідомити свої контактні дані до найближчого консульства України або зареєструватися на веб-ресурсі friend.mfa.gov.ua. Тим часом у МОЗ запевнили, Україна готова до ймовірного спалаху коронавірусу. Наша держава забезпечена діагностичними тест-системами. В інфекційних стаціонарах 12 тисяч ліжок та 2 тисячі лікарів-інфекціоністів. І повертаємося до Харківської площі, де маршрутка влетіла у вантажівку. Була інформація, що там є 12 постраждалих. На місці перебуває наша знімальна група. На зв'язку зі студією моя колега Юлія Терлецька. Привіт, Юля. Отже, я так розумію, ви дісталися місця ДТП через затори. Якщо відомо, в якому стані постраждалі, чи вже зрозуміло, що стало причиною аварії? Добрий вечір, студія. Ми зараз знаходимося на Харківській площі. Тут трапилася аварія. Маршрутка протаранила вантажівку. Трапилось це через те, що вантажівка зупинилася на червоне світло світлофора, а маршрутка буцімто не помітила її. І, власне, через те трапилася аварія. Справді, 12 постраждалих, включно з водієм, вже відправили до лікарні з різними ступенями пошкоджень. Наразі це вся інформація. Поліцейські відмовляються давати зараз коментарі. Студія. Дякую тобі, Юлія. Небагато нової інформації. На жаль, Юлія Терлецька з Харківської площі. Ну, зрозуміло, що через аварію виникли затори, тож за можливістю оминайте ці місця. Евакуювали авто з дітьми в салоні. Цими вихідними інспектори з паркування евакуювали повністю тонований автомобіль. Згодом з'ясувалося, що на задньому сидінні машини перебували двоє дітей. Батьки викликали патрульну поліцію і наздогнали евакуатор на півшляху до штрафмайданчика. Дітей випустили, так як водій був на місці, вивантажили і сам автомобіль. Виписали постанову про адмінпорушення.
Залишати малих дітей наодинці в автомобілі, кажуть в інспекції, в рази гірше за неправильне паркування. Пішов процес оформлення машини, ніхто із машини не вийшов, ніхто там звуків не подавав. От, погрузили машину, повезли. От, в итоге була визвана управління патрульної поліції, вийшли батьки, які оставили двох дітей на задньому сидінні в автомобілі. Вот. Процесс эвакуации занимает по-любому от 5 там, до 10 минут. То есть водители, когда машину кинули, не были. Выполнила инспекция свою работу. Да, мы все выполнили, верно. Но в данном случае вопрос к родителям, как вы могли оставить детей от них в машине. Підняв руку на власну дитину. На Київщині батько на підпитку побив 7-місячну доньку через те, що вона заважала йому спати. Дитину забрала матір та викликала швидку. Нині дівчинка у лікарні з гематомою та струсом мозку. Батька затримали правоохоронці. Йому загрожує до 8 років за ґратами. Батько підняв руку на малесеньку дитину, пояснює працівникам поліції про те, що дитина заважала йому спати. Він був на підпитку і декілька разів завдав ударів. Як потім з'ясувалося, це травма голови була дитинки. Київські мости почали перевіряти на аварійність. У столиці обстежать усі переправи після випадку, коли у п'ятницю уламки бетону з Дегтярівського шляхопроводу впали на машину, яка проїжджала під ним. Як повідомили у Київавтодорі, зараз там тривають чергові протиаварійні роботи. Сам же міст не ремонтували вже понад півстоліття. А через аварійний стан мосту Патона комунальники обмежують рух великовагового транспорту, аби зменшити навантаження на конструкції переправи. На даний час на мосту імені Патона вже впроваджені обмеження в русі вантажних транспортних засобів. Передбачено встановлення на всіх основних в'їздах, на ближніх та дальніх підходах інформаційні щити для водіїв жовтого кольору, ви вже бачили в місті, які просто дають текстову інформацію про заборону руху вантажного автотранспорту, а це транспортні засоби більше 3,5 тонн, по мосту імені Патона. Це зв'язано з його технічним станом, який був встановлений у тому порядку балансу утримувача. У Дніпрі найдорожча комуналка. Видання «Ліга Бізнес» склало рейтинг українських міст за найдорожчим комірним. У рейтингу розраховані нормативні витрати на комунальні послуги однієї сім'ї з трьох осіб, які проживають у квартирі площею 50 квадратних метрів без лічильників. Сім'я з трьох осіб може заплатити за комуналку в Дніпрі 3466 гривень. Друге місце займає Кропивницький, де без тарифу на утримання будинку і поставку гарячої води платіж складає 3379 гривень. У Сумах платять за комірне 3450, а в Києві 3145 гривень. Найменше платять в Ужгороді, де без тарифу на опалення та гарячу воду комуналка складає 854 гривні. Однак, як кажуть місцеві жителі, у середньому місячна платіжка за комуналку в Ужгороді взимку 1500-2000 гривень. І продовжимо випуск такими темами. Юлія накинулась на Одесу і Миколаїв. Цей буревій потрощив дерева і машини, зірвав міст. Загинула людина. Другий шанс для інвесторів «Укрбуду». Перші два об'єкти взяв під опіку найбільший столичний забудовник. Що їдять туристи в Києві? Українська столиця отримала визнання як європейське місто з неймовірно смачною кухнею. Через негоду в Одесі загинула людина. На 60-річну жінку впало дерево. Сильний вітер в Одесі пошкодив машини, зупинились трамваї. На вулиці Марсельській вітром знесло зупинку, а на куяльнику – дах із заводської будівлі. Урагану дали ім'я Юлія. Він вже повалив півсотні дерев. Рятувальники закликають одеситів без потреби не виходити на вулицю. А от у Миколаєві ураган зірвав з місця понтонну переправу через річку Інгул. Під поривами вітру від берега від'єдналася металева конструкція з боку вулиці Набережної. Після цього міст буквально розділився навпіл. Жодна людина, на щастя, не постраждала під час інциденту. Міст був порожнім на момент аварії. Тим часом у Карпатах намело 1,5 метра снігу. На горі Піп Іван – хуртовини. Видимість обмежена до 30 метрів. І сьогодні закарпатські рятувальники знайшли 5 мандрівників з Києва, які напередодні заблукали в горах. Вони супроводили туристів до підніжжя гори. Пошуки вели 29 рятувальників із 6 одиницями техніки.
Автівку зі зброєю та боєприпасами виявили патрульні столиці. На небезпечний арсенал правоохоронці натрапили, коли зупинили водія легковика за порушення правил дорожнього руху. Пістолет, кулемет, револьвер, рушницю та патрони різного калібру перевозили жителі Дніпропетровщини. Поліція називає ці дії незаконними і заявляє, що затриманим загрожує до 7 років позбавлення волі. Та оскільки в Україні відсутній закон про зброю, вони можуть уникнути покарання. Такі прецеденти вже були. Вибух на Троєщині. Поліція шукає зловмисників, які на проспекті Маяковського підірвали відділення комерційного банку. За даними правоохоронців, близько 2 ночі місцеві мешканці почули вибух і відразу викликали поліцію. А вхід у відділення банку сильно пошкоджений. Вибухівку заклали завчасно, щоб дістатися з сейфу банкомата. Він залишився цілим. Постраждалих немає. Зараз відкрите кримінальне провадження за статтею «Замах на крадіжку». Предварительно, що заклали вибухівку. Але пройшов взрив, нічого не викрили. Наразі зусилля правоохоронців спрямовані на встановлення та затримання злочинців. За дії, які вони вчинили, їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Леся на новій купюрі. Відзавтра Нацбанк вводить нову 200-гривневу банкноту. Двохсотка продовжила лінію оновлених купюр після двадцятки, сотки, п'ятисотки та тисячі гривень. Обмінювати старі не треба, вони будуть у вжитку необмежений період. За даними регулятора, ці гроші отримали посилений захист, елементи друку мають помітніший рельєф. Понад 150 автівок евакуюють у столиці щодня. Кількість забраних машин порушниць паркування поступово збільшується. Забрати свої машини водії можуть, повернувшись на Володимирську 15 та Народного ополчення 9. Нещодавно сплатити штрафи за евакуйовані автомобілі з'явилась можливість і у ЦНАПі на Дніпровській набережні. Позвонив 102. Выяснил по номеру, что ее забрали. Сказали обращаться на Владимирскую 15. И это, кстати, не очень хорошо, потому что я сегодня туда подъезжал, да, там очередь 150 человек. Все не так, как здесь, да, как бы далеко. Но могли бы сказать, что есть такой новый центр. Было бы проще, там такое бумажное объявление с адресом, да, как бы, ну, я думаю, что это можно и по телефону было сказать. Получили одобрение от руководства города, чтобы мы на сегодняшний момент в 4-5 ЦНАПах, это центр надания административных послуг, по Киеву открыли еще дополнительные длинные окна. Вот. Мы открыли на прошлой неделе в центральном ЦНАПе на Левом берегу. Распределяем ту очередь, которая была в одном месте, теперь по разным районам Киева. Наркокур'єра затримали на Нивках. Чоловіка упіймали на гарячому, коли той робив закладки з розфасованими у пакетики наркотиками біля станції метро. Правопорушник свій злочин одразу визнав. У нього вилучили 9 пакетиків з канабісом, ще 5 він вже встиг закласти. Поліція з'ясувала, що чоловік знайшов роботу кур'єром через телеграм-канал. За кожну закладку йому платили 70 гривень. Фото з координатами місця розташування товару чоловік відправляв замовнику. Правопорушника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ним виявився 27-річний киянин. Всі заборонені речовини вилучені та направлені на проведення експертизи. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Лежав голим на узбіччі і кликав Андрюху. Так учинив водій на Голосіївському проспекті. За інформацією «Київоперативний», чоловік вибіг зі свого авто, напав на перехожого, потім зняв із себе весь одяг, ліг пузом на асфальт і вигукував ім'я Андрюха. Потім побачив швидку, яка їхала до нього, зібрав речі, сів у машину та поїхав. Андрюха! Об'єкти «Укрбуду» добудують. Київміськбуд взяв у роботу 2 житлові комплекси скандального забудовника. Будівництво поновили. Нині нерухомість знову виставили на продаж. За тиждень «Київміськбуд» планує забрати на баланс ще 4 недобудови. Загалом компанія-забудовник заморозила 24 об'єкти. Раніше ДБР повідомила, що за останні 3 роки із фонду вкладників забудовника вивели понад 180 мільйонів гривень. Найстаріший собака країни помер.
Таксі Норі було 19 років, 8 місяців і 18 днів. Жила вона у Києві у подружжя Інни та Валерія з Десенків. Трохи більше місяця тому, 14 січня, у Національному реєстрі рекордів з'явився новий запис у категорії «Жива природа» про найбільший зареєстрований вік собаки в Україні. Сполучені Штати ускладнюють правила видачі грін-карди іноземцям. Як повідомив прес-секретар Білого Дому, такі зміни мають скоротити дефіцит федерального бюджету. Ініціативу торік у серпні висунув помічник президента США Стівен Міллер. За новими правилами, влада може відмовити у в'їзді чи видачі зеленої карти, оцінивши рівень доходів або те, як часто людина користується програмами соціальної допомоги. Сюди належать соцзабезпечення, талони на харчування, державне житло та безкоштовна медична страховка. Найсмачніші страви в Європі. Ще торік туристи визнали, що важко знайти місто з такою доброю їжею, як у Києві. Кажуть, в українській столиці можна скуштувати не тільки котлету по-київськи, але й безліч інших смаколиків. І не лише українських. Що найбільше подобається гостям нашого міста і що полюбляють замовляти наші співвітчизники в сюжеті моїх колег. Хінкалі, хачапурі, піца, бургери і, звісно, суші. До смаку нині українцям. Для мене картошечки фрі – це все. Традиційна українська їжа, яка зготовлена домашніми руками, а не те, що вже Якщо знаєш, що сам зготовиш, то воно вкусніше, ніж куплене. Молодіж так точно зараз віддає більше предпочтення суші. Піца вже більше виходить так із популярності. Я думаю, зараз суші. Такі уподобання експерти пояснюють просто. Мовляв, українці не мають змоги щодень ходити до ресторану. Тому у закладах харчування намагаються спробувати щось нове або те, що самостійно важко приготувати. Проблема в тому, що українці ходять до ресторанів десь два рази на місяць, можливо, один раз на місяць, і лише на якусь круту подію. І навіщо йти? Ти один раз на місяць виходиш в ресторан, навіщо тобі йти до української кухні їсти вареник? Люди навіть не підозрюють, скільки смачного та незвіданого є в українській традиційній кухні, про яку чомусь ніхто не говорить. Шпундри – це як гуляш, але замість картоплі – буряк, бо раніше буряк не було картоплі. Так? Існує такий буряковий квас. Я не розумію, чому у нас немає магазинів бурякового квасу. Це те, що було завжди у нас в ДНК. Доки українці крутять носом від борщів з пампушками, іноземці навпаки закохуються в українську кухню. А в столиці для них створили спеціальні гастротури. Навіть є окремий столичне меню. Київ сьогодні – це точно 100% гастрономічна дестинація. І якщо порівнювати навіть з іншими європейськими містами, повірте, що в нас якість надання послуг та їжі набагато краще, а в порівнянні з вартістю всього цього, ніж у європейських аналогів. Тому до нас справді приїжджають поїсти. За статистикою Київської туристичної асоціації, 20% іноземців цілеспрямовано їдуть до столиці насамперед задля смакування українськими стравами. Мар'яна Черкасець, Ольга Киселевич, Євген Степанов, телеканал «Київ». На цю годину в мене все. Більше новин дивіться о 21-й, а далі про ситуацію на дорогах міста розповість Максим Палій. Київський радар, не пропустіть. Моє вітання. Настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. У студії для вас працює Роман Сагай. Чинний чемпіон України з футболу «Шахтар» ледь не став автором головної несподіванки 19-го туру в українській прем'єр-лізі. У Харкові гірники приймали Десну і змогли обіграти її лише на 5-й компенсованій хвилині матчу. Можливо, надія господарів позначилася важка гра Ліги Європи з Бенфікою. І вони не встигли відновитися як слід до матчу з Десною. Втім, чернігівці ведуть боротьбу за срібло, тож їхня якісна гра – не дивина. Підопічні Олександра Рябоконя організували надійний захист своїх воріт. І він дав тріщину лише перед самісіньким фінальним свистком. Перемогу «Шахтарю» приніс Марлос. Серед інших матчів в неділі відзначимо несподівану домашню поразку Олександрії від «Колоса», яка також веде боротьбу за друге місце. У турнірній таблиці без змін. «Шахтар» записав до свого активу 17-ту перемогу і зберіг 14-очкову відстань від «Динамо». На третій сходинці закріпилася «Зоря». У наступному турі київський «Динамо» зіграє на виїзді з «Дніпром-1» 28 лютого.
А от національна чоловіча збірна України з баскетболу провела другий матч відбірного турніру до Чемпіонату Європи 2021. Попри те, що жовто-сині грали вдома у Запоріжжі, схилити шальки терезів на свій бік у боротьбі зі збірною Угорщини їм не вдалося. Поразка 60-62. Команди грали на рівних увесь матч. Небажання поступитися не дозволяло комусь з суперників відірватися на безпечну очкову відстань. Нервова кінцівка більше вдалася гостям. За 4 секунди до кінця четвертої чверті Герун з лінії штрафних зрівняв рахунок 60-60. Але угорці встигли провести результативну атаку, яка стала вирішальною. Через цю поразку Україна не змогла вийти у лідери відбірного квартету F і ділить друге місце з чинними чемпіонами Європи – словенцями. Український боксер Денис Бірінчик втретє захистив титул інтерконтинентального чемпіона світу за версією WBO, перемігши аргентинця Ектора Сармієнто. З перших раундів поєдинку Бірінчик перевіряв на міцність суперника. У восьмому раунді аргентинського боксера від падіння на настил рингу врятував лише гонг. Як і планував українець, він не форсував подій і пройшов усю турнірну дистанцію у 12 раундів. Сармієнто виявився міцним горішком, але його Бірінчик все ж таки розколов. Хоча й довелося долю протистояння вирішувати рефері поєдинку. Судді одноголосним рішенням визначили переможцем бою господаря рингу. Дуже хороший суперник. Він пару банок пропустив, але, увы, не змогу я його добити. Він всі 12 тримався раундів, також бив мене по голові і 2-3 рази попав по животу. Тим самим не доработав, але потряс мене хорошо. Бро, окей, сеньте мене. От українська тенісистка Марта Костюк зробила дубль на турнірі ITF в столиці Єгипту Каїрі. У фіналі 17-річна киянка розгромила третю ракетку турніру іспанську тенісистку Альону Большову 6-1-6-0. Нагадаємо, що в суботу Костюк разом з росіянкою Камілою Рахімовою виграла парний титул в Каїрі. Для Марти це був шостий одиночний фінал на турнірах ITF. Костюк виграла свій третій титул. Раніше киянка виграла 25-тисячник в Угорщині і 60-тисячник у Австралії. Із 17 до 55 тисяч за 5 років. Ось такими шаленими темпами розвивається бігова ліга. Цьогоріч буде проведено 7 масштабних забігів. Зокрема, додався новий етап у Харкові. Перший етап відбудеться у столиці 3-4 квітня. Стартує 10-й ювілейний київський півмарафон. Це єдиний захід в Україні, який має сільвер лейбл від Міжнародної організації легкоатлетичних федерацій. Всього у світі півмарафонів, які мають такий статус, 5. Однією з обов'язкових умов для проведення змагань такого рівня – це участь у забігу елітних атлетів світового класу. І вже підтвердили участь у київському півмарафоні торішні переможці – кенійці Санкт-Бернард Шер'йот і Кімелі Дайзі Джепту. Цього року дитячі старти залишаються на ВДНХ і вони безкоштовні для участі діток. Кожна дитина отримує медаль на фініші. Дистанція 4,2 кілометри, 10 кілометрів вони будуть проходити після обіду в суботу ввечері, аби зменшити навантаження на перекриття доріг і зменшити загальний час перекриття одночасно. У неділю зранку традиційно півмарафонська дистанція. Для того, щоб зростала кожна подія, ми почали історію про проведення бігової ліги, і ми почали організовувати події у Дніпрі, у Львові, в Одесі, в Запоріжжі, тобто в різних містах України. І сьогодні, відповідно, київські події вони збирають вже майже, я гадаю, що цього року ми сягнемо 20 тисяч учасників там в події, наприклад. І це всі новини на цю годину. Більше цікавого не прогавте у випуску о 21:00.